Боротьба за справедливість. Військовий пенсіонер Віктор Тимошицький зі своєю проблемою звернувся до нашого телеканалу. Чоловік розповів, що 22 роки свого життя віддав службі військовій структурі. Його кар'єра розпочалася у 1994 році у Сарнах. На початку 2000-х чоловіка перевели у Рівне. Він працював у 4-му територіальному вузлі урядового зв'язку Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Основна робота була на засобах зв'язку. Пройшов службу від техніка станції, начальником станції був радіозв'язку, а в кінці на посаді був начальник складу паливно-мастильних матеріалів. Звільнився зі служби у запас за станом здоров'я у 2014 році. У чоловіка був струс мозку. Втрачав свідомість просто десь сидячи, десь міг втрати свідомість. У 2002 році пана Віктора офіційно включили до житлової черги. Тоді був у списку сотим. По завершенню служби продовжив претендувати на квартиру від держави. Згідно зі списком, за 2023 рік Віктор Тимошицький 21-й. За словами чоловіка, від початку служби у Рівному він був прописаний у частині. Там же ж були прописані його дружина та двоє неповнолітніх дітей. Проживав чоловік на зйомній квартирі, жодної компенсації не отримував, хоч стверджує, мав на неї право. Хто був ближче до командира, хто зумів, вони могли це вернути ці гроші. Ну, такі, як я, знаєте, тут дуже тяжко таким людям. Ні разу ніякої компенсації, хоча вона була, по документам вона і в частині вона була. Побоювання, що залишиться без заслуженого житла, і змусило чоловіка звернутися до нас. Через кілька років після звільнення зі служби Віктору Тимошицькому почали приходити листи, аби він добровільно виписався з частини, адже там уже не служить. Більше того, не проживає. Він відмовляв. За його словами, це робиться для того, аби потім можна було спокійно його викинути із черги. Частина, де служив Віктор, подала на нього до суду. У позові просили примусово зняти чоловіка та його сім'ю з реєстрації. Суд це прохання задовольнив. Судом встановлено, що за вказаною адресою відповідачі не проживають. Тимошицький В.Р. не проходить військову службу, не належить до особового складу 4-го ТВУС Держспецзв'язку, не є членом сім'ї військовослужбовця Держспецзв'язку. Тому реєстрація відповідачів за місцем знаходження підрозділу Держспецзв'язку порушує законні права та інтереси 4-го ТВУС Держспецзв'язку. Апеляцію адвокатка пана Віктора не подала. У телефонній розмові нам жінка зазначила, що чоловік із нею не розрахувався у повному обсязі. Також наголосила, що справа була безперспективною відразу, і вона про це повідомляла свого клієнта. Зараз час на апеляцію минув. Ми надіслали запит на адресу Держспецзв'язку, де запитали, чи є чоловік досі у черзі на житло і який він у списку. Відповіді наразі не отримали. На телефоні наші дзвінки теж уже ніхто не відповідає. Адвокат, до якого ми звернулися, зазначив, що зміна місця реєстрації не є підставою для виключення з черги. Порадив чоловіку зареєструватися в іншому місці і надати оновлені документи у частину. Черги можуть зняти тільки в тому разі, якщо його житлові умови покращились, які є підставою. В даному випадку вони не, але особа і не може бути отак в повітрі. Віктор Тимошицький переконаний, що увесь цей процес розпочали не просто так. Він 10 років у запасі, втім активізувалися щодо нього лише зараз. Переконаний, якщо його і залишать у черзі, то він завжди там буде 21-м. Прикрі приклади несправедливості чоловік має. Був наївним, думав, воно по правді все йде, але у 50 років я тільки зрозумів, що воно там не по правді. Наприклад, я от 21-й стою, ззаді ми не отримали там, ну, з трьома дітьми, тут питань немає, хай получають. На той час учасник бойових дій, нічого страшного, хай він получає. Але пенсіонерів теж треба не забувати. Треба було хоч предложити. Мені ніхто нічого не сказав. Що робити і як добитися житла від держави, пан Віктор уже не знає. Тісниться із дружиною та двома дітьми у квартирі родичів. Там 9 чоловік ділять 65 квадратних метрів житлової площі. На заробітки за кордон їхати уже пізно, бідкається чоловік. Та й здоров'я уже не те. Доводиться лише сподіватися, додає, що справедливість таки візьме гору. Вадим Мороз, Артем Шаула, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.